Нюхають клей, лак для нігтів і волосся, а ще бензин, маркери та фарбу. Такий небезпечний тренд нині набирає обертів серед дітей. Щоправда, поки лише за кордоном. Називається він хромування і викликає нібито ейфорію, галюцинації та залежність, як від наркотиків. Що ж про це думають дніпряни? Зараз запитаємо. Ну, загалом ставлюся негативно. Ну, це ж шкодить здоров'ю. Навіщо так робити? А взагалі краще то з маличку привчати дитину до спорту. Те і було, можливо, це не висвітлювалось, але треба проводити розмови, тому що проблеми не тільки такі. Щоб був контакт з дитиною і розмовляти постійно. Клеїтися остальне – це шкідливо для здоров'я, перш за все. Це не тренд, а, мабуть, вже класика для обговорювання, так, як, мабуть, вже років 40. У мене чоловік в поліції працює по наркотикам. Мабуть, бо сина просто відвели до притону, там гниють люди, все роблять, і він би просто глянув, що з ними. І йому просто відпало, відрізало. І не дай Бог, це просто переросте в щось більше. Давай нюхай щось інше. Як тобі треба на щось нюхати, щоб квіти нюхали. Це щось таке приємне. Щоб вони відчули різницю. Психологи кажуть, токсикоманія була актуальна і раніше, а нині діти підпадають під вплив суспільства і соціальних мереж. Та цьому можуть протистояти батьки. Фахівці радять. Є, наприклад, фільм «Реквієм по мечті». Це фільм про наркоманів, але його класно показувати дітям, бо він дуже жорсткий. І він просто про життя. Там просто показують від ейфорії, коли людина тільки скуштувала, до самого низу, коли вже особистість руйнується і якби життя руйнується. І далі просто дивитися, які цінності сформовані чи не сформовані, треба чи не треба дитину направляти. І це вже більш такий глибокий рівень. Нині ж такий тренд активно набирає обертів у тіктоці і може бути небезпечним, наголошують лікарі, бо ж в першу чергу це уражає центральну нервову систему і викликає наркотичне сп'яніння. Серед побічних ефектів – сонливість, запаморочення, нудота, судоми, невиразна мова, втрата рівноваги. А ще аномальний серцевий ритм, зупинка дихання, кома та навіть смерть. Такі дані медиків США. Та що ж робити, якщо побачили у дитини такі побічні ефекти? Лікарі радять терміново викликати швидку. Після того, як стан буде стабілізований, звернутися до психіатрів і токсикологів. Щодо токсикоманії, звісно, це такі поодинокі випадки. Проте загалом використання або споживання підлітками психоактивних речовин, ну то є велика проблема. Декілька десятків щороку до нас надходять у важкому стані, проходять навіть через відділення інтенсивної терапії. Нині ж фахівці радять тримати подалі від дітей токсичні речовини, відверто обговорити з дитиною тему хромування та застерегти її, а ще стежити за впливом соцмереж на підлітка. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».